Аби якісно лікувати будь-які хвороби, міські заклади охорони здоров'я повсякчас розширюють спектр надання медичних послуг, а також усучаснюють методи діагностики та лікування. Це стало можливим, зокрема, завдяки тісній співпраці із НСЗУ. Ми запроваджуємо новітні оперативні втручання, методи оперативних втручань кардіохірургічних, зокрема, в центральній міській клінічній лікарні. За півроку зроблено практично 1100 кардіохірургічних втручань, з яких більше 120 на відкритому серці. Втілюються, власне, такі методи лікування, які малотравматичні. Покращила швидкість та якість надання медпослуг при інсультах. Зокрема, в центральній міській клінічній лікарні за півроку було приліковано понад 5 сотень таких пацієнтів. Із них 18% отримали тромболітичну терапію, яка рятує життя, відновлює функції організму та знижує ризик інвалідизації. Також заклади розвиваються в плані відповідності і комфортності умов для перебування як пацієнтів, так і медичного персоналу. Ми стараємося, щоб вони відповідали сучасним рівням лабораторної діагностики, зокрема, якщо брати первинну медичну допомогу, то на базі другої поліклініки відкрито функціональний центр, де можна пройти комп'ютерну діагностику, зокрема, комп'ютерний томограф закуплений був в кінці минулого року, відкритий за рахунок коштів закладу. Тобто пацієнти за електронним скеруванням сімейних лікарів чи лікарів лікуючих можуть безоплатно пройти такі дороговартісні обстеження, як комп'ютерну томографію. Не забувають також і про ментальне здоров'я. У центральній міській клінічній лікарні відкрили рекреаційний майданчик, де всі охочі можуть пройти відновне лікування. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Важі.